кошти, які ми щокварталу виділяємо на шахтарів, вони проходять через корупційні схеми. Це мільярди по року, це кошти платників податків. Це така сама історія, як з газом, з Оніщенковими газовими схемами. Це така сама історія, як з банком Михайлівський, коли вкрали одні, а з державного бюджету, а фактично за рахунок платників податків, мають сплачувати українці. Я думаю, що це не вирішення проблеми. Вирішення проблеми достойної зарплати шахтарів одне. Держава повинна припинити займатися корупцією через ці схеми, так звані дотування, а купувати в шахтарів вугілля по тій реальній ціні, скільки воно коштує. І тоді не треба буде ніяких коштів державного бюджету, а на дотації. Видобули шахтарі вугілля, заплатіть їм ту ціну, скільки воно коштує. А коли сьогодні на державних шахтах вугілля купують удвічі дешевше, ніж воно коштує реально, і потім це компенсують з державного бюджету, то це чисто корупційні схеми, на яких наживаються олігархи, влада, які до них наближені.